Що відбувається з українською землею, скільки її та у чиїй вона власності? Відповіді на ці питання не так просто знайти. Світовий банк неодноразово закликав Україну навести лад у державному земельному кадастрі. Адже із настанням ринку землі має бути чітко та прозоро видно, у кого в оренді чи у власності перебуває ділянка. Чи вплине запуск ринку землі на думку громадян про продаж сільгосппаїв, дивіться далі. Родина велика, мама, син, донька, в сина двоє діток малесеньких, син інвалід другої групи після автокатастрофи. Я лишилася без паю. Забрали. Пай використовували люди в оренду, але торік той пай зорали, весною культивірували, вологу закрили. Посіяли. І по сільській раді на тому місці зовсім іншій людині вказали, що там пуста ділянка. У мене не був оформлений ще кадастровий номер, і на ту ділянку друга людина оформила кадастровий номер, документи, немає паю. І оце, що ту курку прогодувати, чи те порося, оце за цих 75 сотих паю мені давали тонну 200 кг зерна. Курці вистачало, щось підкупляли, поросятку, а тепер я не знаю, поросятка є, а зимувати я їх не буду. Просто не вистачить мене ресурсів купити зерно. Немає нормальної інформації про власників, орендарів, немає жодної статистичної інформації. Невідомо, який відсоток, яких земель під який відсоток в оренді переданий, на які строки це передано. Тобто ситуація не передбачена абсолютно. Через те, що взаємодія між реєстрами залишає бажати кращого, а оренда землі часто не реєструється офіційно, не можна сказати напевно, скільки землі орендується, а скільки у власності. За даними Геокадастру, найбільше землі перебуває у приватній власності. Найменше передано за договором емфітевзису. Коли ми оформляли документи на ту ділянку, вони ще по-старому оформили нам документи. Акт на постійне користування землею. Оформляють зараз, що йде та земля у приватну власність, що я можу її у спадок передати своїм дітям. Все. Дане питання в мене ще воно було не вирішене, вирішили другі люди. Тепер я буду звертатися, я ходила в юрконсультацію, проконсультувалася тільки через суд. Все-таки порядка нет в геокадастре. Мы столкнулись, в частности, на практике, когда у нас один пайщик захотел выйти из нашего поля. Вот, да, вот есть поле, и вот он там поделено на пайщиков. Да. Хорошо, если это поле одного арендатора. А если они выходят или начинается дробление, часть земли кто-то попадает, извините, в посадки, кто-то на дороге. То есть карты вот эти вообще сдвинуты. Раньше, когда это было в 2000 году, допустим, и там на протяжении нескольких лет институты выезжали на место, как-то меряли, может, карты СССР использовали, не знаю, к нам приезжали, меряли. И вроде всем все хватало. А когда уже перешли на вот эти все технические какие-то такие вещи, когда это там с космоса снимаются, такие электронные карты, оказалось, что поля всі здвинуті. Що стосується Державного земельного кадастру, теж є такі випадки, коли є паперові документи на право власності на землю, але вони ще не внесені в електронну базу, скажімо так. Але ця робота ведеться і, боюсь, скажімо так, ввести в оману щодо цифр, десь по пам'яті приблизно 1 мільйон таких ситуацій, де треба довнести, довідкрити поземельні книги, але внесено вже набагато більше. Основна частина внесена, і ця робота ведеться. Я сподіваюся, що вона невдовзі буде доведена до логічного завершення. Трохи краще. Земельні ділянки, велика кількість туди внесена. Але ж вправдання не лише геокадастру.
А права власності у Державному реєстрі прав. Інформація вноситься з 1 січня 2013 року. Тобто всі договори, які були укладені до цієї дати, на 49 років, наскільки завгодно, їх там банально немає. Публічним кадастр став лише із 2013 року, а до того часу була можливість, умовно кажучи, внести і неякісні дані. Внесення інформації до Державного земельного кадастру для громадян України стає актуальним лише тоді, коли вони хочуть або продати цю земельну ділянку, або ж уже спадкоємці, коли оформлюють право спадщини, вони повинні сформувати цю земельну ділянку. До настання цих фактів у громадян немає інтересу її вносити до Державного земельного кадастру. Держава виправляти помилки зазвичай не буде, тому що це вже приватне майно. Це сам власник повинен захотіти виправити помилку, зробити відповідну заяву, і тоді помилка виправиться. Геокадастр не повністю заповнений, лише на 70%. Проте це і так досить високий показник для європейських країн, тому що в деяких європейських країн набагато нижчий показник внесення земель до Державного земельного кадастру. Близько 76% ділянок сільгосппризначення внесені до Державного земельного кадастру. Найбільше земельних паїв, за даними реєстру землі, у Київській області. Окрім того, що можна зустріти помилки у реєстрах та кадастровій карті, сільгоспземля розпайована так, що фермерам, які мають в оренді або власності масиви ділянок, незручно обробляти землі. Ми бачимо, що на сьогоднішній день земля розпайована якби у вигляді шахматки. І маючи пай серед поля в самій середині, чи навіть не можеш відмовитися від того, що вимушений здавати в оренду цим орендарям, які володіють чи орендують пая навколо тебе. Якщо би ти навіть зараз, маючи свій пай, захотів його обробляти, то, в принципі, доступу до цього пая тобі ніхто не дасть. Консолідація – це об'єднання земельних ділянок, щоб їх можна було спільно обробляти, щоб не було там через смуж або шахматок, коли всередині вашого поля інший фермер обробляє земельні ділянки. Тому що подальше зволікання з вирішенням цих питань може привести до того, що фермери в Україні будуть недоотримувати приблизно 6% врожаю, а звісно, це можна перерахувати мільярдні надходження щороку. Тому це ще один із напрямків земельної реформи, над яким треба працювати і вирішувати якомога швидше. Землі бувають різних категорій. Найбільше земель в Україні саме сільськогосподарського призначення. Майже уся державна земля невдовзі перейде до комунальної власності, бо за умов децентралізації розпоряджатися нею на місцях буде ефективніше, кажуть чиновники. Приблизно фактично 3/4 у приватній власності, близько 75%. І решта – це державна комунальна власність. 3,5 мільйони гектарів у комунальній власності, ну, все решта 30 мільйонів мінус 750 тисяч, мінус 2 мільйони, мінус 1,5 мільйона – це все землі приватної власності. Безкоштовна земля має надаватися кожному українцю під будівництво, фермерство чи садівництво. За словами юристів, кожна людина має право приватизувати не одну, а 5 земельних ділянок із різним цільовим призначенням, одне з яких для ведення особистого господарства. Проте, знову-таки, складно знайти ділянки через не зовсім прозору кадастрову систему. Звісно, в чинному земельному законодавстві залишаються положення про безоплатну приватизацію земель, в тому числі для особистого селянського господарства, це до 2 гектарів. Громадяни можуть подавати заяви на отримання таких земельних ділянок, проте треба враховувати, що у нас вільних земель в Україні вже залишилось досить мало і важко насправді знайти такі землі. Ви можете знайти, але потім з'ясується, що там просто вже в когось є права на цю земельну ділянку, але вони не зареєстровані, не зазначені на публічній кадастровій карті, тому ви думаєте, що там начебто вільна земля, проте вона вже в когось в користуванні. Вільні землі є, попросити можна, але це не секрет. Ми знаємо, що сфера приватизації вона характеризується багатьма проблемами. Керівництво Держгеокадастру намагається їх вирішувати, але одномоментно це зробити важко. Я хотів би звернути увагу, що зараз Держгеокадастр передає, як ви кажете, вільні землі, тобто це землі державної власності, передає їх у комунальну власність територіальних громад. Планується передати біля 2 мільйонів гектарів, тобто планується передати все. Тому в подальшому ті, хто бажає приватизувати земельну ділянку, в тому числі сільськогосподарського призначення, вони повинні будуть звертатись до місцевих рад. Я сподіваюся, що
тут ситуація буде краща. Придурки где-то там в Киеве или где-то еще приняли закон, что каждый гражданин Украины имеет на 2 гектара земли. Вот это, значит, местные власти столкнули с людьми лбами. Они приходят и требуют 2 гектара земли. Население Батурина, Батурин 2500 населения. Это значит, если каждому раздать по 2 гектара, это получается 5000 гектаров. А у нас всего 4000 гектаров. Где взять еще 1000? Вот какой-то дурак написал этот закон, а исполнять на местах. То есть на местах теперь же мы плохие, что мы не даем всем земли. А если я ему дам 2 гектара земли, ему в личное пользование, я получу оттуда всего лишь 100 гривен в год. А если я его отдам, эту землю, в аренду, я получу где-то 100 тысяч в год. Есть разница? А за что мы должны ремонтировать школы, содержать школы, детские садики, спортзалы, клубы, ну и все остальное, досуг для молодежи? І ті, що зараз живуть, і ті, що народяться, вони всі мають право на приватизацію. Ну і треба бути чесним, да, що землі на всіх не вистачить. Тому я думаю, що всі це розуміють, і розуміють в тому числі і депутати місцевої ради. Коли закон виписаний таким чином, що його ось так от буквально реалізувати просто неможливо, то починається біда. У мене муж паралізований, йому 78 років, 23 роки він як паралізований. Ми приїхали сюди, живемо тут. Це в мене родительський дом. А раніше ми жили в Донецьку. 50 років ми там жили, там працювали. Чоловік працював інженер-електрик по образованию. Я медсестра-воспитатель була в дитячому садику. 2 діток у нас, син і дочка. У 2014 році ми сюди приїхали. Ну так ми тут і живемо з чоловіком. У мене чоловік із Западної України, Вітіля, з Івано-Франківської області. Приїхали на Западну туди Україну, там у Васі тітки були, вуйки, там же ж називають вуйко. Та всі приїхали і кажуть: Василю, а в тебе Катя, вона у тебе москалька? Перший задали вопрос. А він каже: ні, вона українка, тільки вона, каже, з Донбасу, Вітіля. Ну, у нас же свій розговор, у нас такий же ж суржик українсько-русський у нас зв'язаний, там не так же, як це саме. Чіпи. На. Ну, зараз оце кажу, що землю продавати. Звісно, жалко цієї землі, матушка наша земля, тому що, я знаю, у мене мама, робили в колхозі. Боже, жінки тоді працювали на цій землі. Земля кругом чиста була, кругом ні соринки, ніде нічого. Вони їхали в степ, там полоть. Вони їхали і вони співали. На гарбу сідали і співали. Це я пам'ятаю у дитинстві. Оце їдуть і співають, і назад їдуть, співають. Тонкий голос подавала, ой, щоб жи, я мужа мала, ой, щоб жи, я мужа мала. Люди переживають через те, що державні інституції не готові до запуску ринку землі. Одне можна сказати напевно: до продажу ділянок сільгосппризначення чиновники активно готуються та приводять реєстри до ладу. Державні землі сільгосппризначення продаватися не будуть. Закон встановлює безстроковий мораторій на продаж земель державної та комунальної власності. Тобто те, що належить державі, суспільству, воно наразі продаватися не буде. Проблем із кадастром після запуску ринку землі також не буде, кажуть експерти. Проте для геокадастру справді буде складний період, аби провести взаємодію між усіма реєстрами. Проблеми з кадастром, я думаю, очікувати не слід. Якщо земельна ділянка раптом не зареєстрована в кадастрі, тому що електронна кадастрова система в нашій державі ведеться лише з 2004 року, а є ділянки, звичайно, які формувалися раніше, то по цій ділянці просто неможливо буде провести жодного правочину. Наше законодавство виписане таким чином, що проводити правочини можна буде лише із земельними ділянками, які зареєстровані в кадастрі і по яким там немає кадастрових помилок. І теж, коли є застереження, що хтось там вкраде землю або щось ще, це ще раз підкреслюю, практично неможливо, тому що без реєстрації земельної ділянки і гарного відображення по ній в принципі неможливо буде жодного правочину провести.
На другому етапі, який розпочнеться аж у 2024 році, після допуску юридичних осіб дійсно постануть складні питання, як перевіряти склад засновників, скільки землі у засновників, скільки землі у юридичних осіб, заснованих засновниками. Це може бути дійсно досить складно, тут потрібна інформаційна взаємодія між різними реєстрами, але сумнівів, що до 2024 року ця задача буде вирішена, в мене немає. Вже все ж таки відкрити ринок і дивитися, що буде далі. Поки є ці обмеження, якось підлаштовуватись, оперативно реагувати, змінювати законодавство, налагоджувати систему контролю. Скажімо так, тут потрібна шокова терапія. Враховуючи, що 20 років збиралися, нічого не зробили, то іноді іншого просто шляху може і не бути. Ну, знову ж таки, вони ніколи не будуть готові. Це ж чиновники. Поки їм не встановлюють дедлайн завтра, вони завжди будуть не готові. Вони 20 років не готові. В Україні близько 7 мільйонів власників сільгосппаїв. Із них 20% померло, 23% старше 70 років. Село, воно вимирає, повністю вимирає. Оце тут, це, що ми зараз тут з чоловіком, все отакі бур'яни. У мене 2 гектари і брата, 4 гектара в нас оце паю. У нас почти у всіх людей паї. Як я, у нас такі остались, в основному такі люди до 80 років. Ми будемо вважати, що ми не повинні продавати. А молоді люди, ці по-другому вважають. Знаєте, що хочу вам сказати? Воно їм в основному достається в наслідство, і вони з цим не вважаються, їм лікби гроші. А гроші – це вода. Понимаєте, вони ушли і на тому це кончили. Моє таке мнення, і таких людей, як оце я, це саме теж, ми вважаємо, що хай вона буде, ця земля, тут як воно буде, так воно і буде. Фонд Демініціативи провів масштабне дослідження. Місцеві ради здебільшого не підтримують ринок землі. Серед власників земельних паїв лише близько 6% людей збираються їх продавати. Більше половини власників продавати землю не готові. І от коли поставили питання, що ви думаєте про земельну реформу, люди видали цілий ряд позицій. І ми ці позиції в серпні 2020 року перевірили в масштабах всієї України. Що ми побачили? Що дійсно більшість громадян бояться, що землю скуплять олігархи, що буде знищено фермерів, агрохолдинги прийдуть, знищать фермерів, землю виснажать і кинуть, закриють доступ до річок, закриють доступ до природних ресурсів. Всі ці позиції набрали більше половини відповідей респондентів. Тобто так, політична пропаганда працює, але з іншого боку, коли люди це все розказували, вони і скаржились, наприклад, зі свого життя, як їхні інтереси не захищаються. 43% людей вважають, що земля не може продаватися в принципі. 46% вважають, що можна лише за певних умов. За даними дослідження, загалом ставлення до ринку землі більше підтримують у центрі та на заході, менше на півдні та сході. Різниця невелика, але є. У серпні 2020 року більше половини громадян сказали, що люди мають право розпоряджатися своєю землею. Я имею пай, я за земельну, лично я за земельну реформу. Людина сама має право вибирати, що вона хоче. І я обома руками за земельну реформу. І я, якби була можливість, я б продала. Коли ми питаємо людину, а чи хочеш ти мати можливість розпоряджатися своїм приватним майном, то виявляється, що так, хочу. Особливо мені подобалось в минулому році, проводилися окремо соціологічні опитування власників земельних ділянок. Їх запитували, шановні власники земельних ділянок, ви хочете розпоряджатися своїми земельними ділянками? 83% кажуть так. Хочу. Коли деякі люди починають розказувати, що от землею не треба розпоряджатися, що це погано, що це якісь негативні наслідки будуть, от розкажіть це власникам земельних ділянок. Чомусь у нас була приватизація, хто хоче продавати, хто хоче не продавати. А чому так сталося, що всі фабрики, заводи, комплекси тільки в одних в руках получилися? Мабуть, створені такі умови. І слова «можеш продати, можеш не продати» не підходять. Людина може грати у наперстки, а може не грати.
Ну грають. Людина може йти до однорукого бандита, а може не йти. А залежність є, ігроманія є? Є. Це красиво тільки можна розказувати, а в житті так не буває. Сейчас яички много. Опа. Это тебе. Вот была одна корова, я давала тюк 20 килограмм на 2 раза. Давала гарбузы, давала буряк и парила солому, тоже кушает. Раньше ж маленький был, гарбуза он не ел, а мама ест, а он мукает. 3 года назад, да, это маленькая была Майка, старая была корова. И она не разродилась. Она ходила, короче, переходила. Я кому не звонила с ветеринаров, говорят, да ну что, может рано. Один мне говорит, что может до 21 дня переходить корову. Вот. Но меня в этом году это переходило 19 дней. Но я уже знаю, что она перехаживает много. Я как бы не очень волновалась так, прислушивалась, живой теленок или нет. А то тоже ходила, наверное, дней 17 она переходила. Но потом приехал ветеринар и сказал, что у нее завороток матки. Короче, завернулась, не может плод выйти оттуда. Очень тяжело. Что делали? На мясо. Бежит ручей, спешит ручей, возле ручья мужик ничей. Работа тяжелая. Целыми днями. Ни выходных, ни отпуска, ничего нету. Фахівці кажуть, що після запуску ринку продаж земель відбуватиметься не надто активно. Ціна буде невисокою, а рівень конкуренції невеликим. На сьогодні можливість продати свою земельну ділянку одразу після запуску ринку сільськогосподарських земель розглядають до 10% громадян України максимум. Переважна більшість, знову ж таки, нічого продавати не збираються і ще дуже довго будуть думати, а чи потрібна їм ця опція і чи потрібно нею скористатися. Серед умов, за яких власники землі погодились би на відкриття ринку, найчастіше говорять про комплексне законодавче урегулювання ринкового обігу. Це може пояснюватись в тому числі і політичними вподобаннями громадян, і впливом проросійських політичних сил. А з іншого боку, може і пояснюватись тим, що не забувайте, що у нас південні східні землі – це великі території, де панують великі агрохолдинги, і де є різний досвід, і позитивний, і негативний. Мне кажется, что у нас осталась земля. Я думаю, если землю продадут, то у нас вообще ничего не останется. Кто хочет работать, трудиться на земле, тот будет работать, а хто не хоче, це ж таке діло. Ну, по-перше, болюча тема з точки зору міфів, тому популісти грають на цьому полі дуже активно. А по-друге, державна земля, там багато корупційних інтересів. Агролоббі, в якого зацікавленість в збереженні дешевої оренди, і проросійські сили, які, власне, теж парадокс, да? Всі ці ОПЗЖ, медведчуковські команди виступають проти ринку землі, хоч в Росії ринок землі вже є 15 років. А вони розповідають, яка чудова країна Росія. Постійно розповідають. Тому що вони бажають стримати розвиток країни, власне. Ринок землі є чи нема, це про розвиток країни. Питання треба ставити не про те, які умови мають бути проведення земельної реформи. Питання стоїть в тому, чи буде здійснена судова реформа, чи буде збережена антикорупційну інфраструктуру, тобто всі антикорупційні органи, створені після Революції Гідності, чи дозволять цим антикорупційним органам нормально працювати, чи зрештою буде притягнуто до відповідальності власників банків Коломойського, Бахматюка, Живаго, чи всі вони опиняться на лаві підсудних. Якщо це буде, тобто люди, які вчинили злочини, будуть покарані, тоді громадяни будуть довіряти державі. І навіть у разі повністю ліберального ринку, коли не буде жодних обмежень ні для іноземців, ні для чого, але держава жорстко поставить умови, що землю не можна виснажувати, що на землі можна сіяти те-то чи те-то,
що людей не повинні примушувати до продажу своїх земельних ділянок і так далі. Простіше кажучи, інтереси простих звичайних селян не будуть утискатися, люди погодяться на найбільш ліберальний ринок землі. От у нас, скоріш за все, буде, можливо, більш трохи активно в перші роки. Там, я думаю, що може до 3-4% в перші роки кинуться продавати реально свої земельні ділянки. Але в будь-якому випадку це не буде якесь там масове явище. Тож не слід розуміти, що в Україні можна буде купити там цілі поля, величезні масиви земель. І середньостатистичне поле, наприклад, це 30 окремих власників. Тому якщо з 30 чоловік один продасть в перший рік, вважайте, що це буде дуже масштабний старт ринку сільськогосподарських земель в Україні.